Я хочу привітати вас сьогодні в цей теплий, майже весняний день, вас, справжніх героїнь нашого часу, в дійсності, в наш непростий час. Народжувати, виховувати дітей – це надзвичайно величезний подвиг. Це без перебільшення найголовніше свято, яке можемо з Віталієм Івановичем взагалі проходить у нас в обласній державній адміністрації та обласній раді. Тому що найцінніше, найсвятіше, що є на землі – це життя людини. Ви медичною сестрою Костянтинівського ФАБу виховує дітей в дусі добропорядності, поважного старшого покоління та національних традицій і притаманні скромність, вічливість, відкритість і простота у спілкуванні. Інна виховує чотирьох синів та доньку. Вона вічлива, доброзичлива, порядна, чесна, скромна. Хвилювання. Я рада, що нарешті наша держава оцінила. Я мама сімох дітей, в мене шість хлопчиків та одна дівчинка. Стараємось навчати, щоб діти підтримували один одного.